той же час Верховна Рада запровадила штрафи для працівників підприємств за відвідувачів без масок – від 3,5 тисяч гривень і до більше як 5. Закон підтримав 241 народний обранець, тож відтепер карати гривнею будуть і працівників закладів, установ та організацій, які обслуговують відвідувачів і самих їхніх клієнтів, якщо вони не одягли маску, яка прикриває рот і ніс. Нагадаємо, проект закону про штрафи ще кілька місяців тому до парламенту направив прем'єр Шмигаль. Стосується він і громадського транспорту. Звертаємо увагу, що всю відповідальність за дотримання вимог карантину тепер поклали не на порушників, а тих, хто їх пустив до салону транспорту чи торговельного центру.